Натюрморти, пейзажі та абстракція. Близько 30 полотен художниця Тетяна Рибар представила у стінах Палацу культури та мистецтв. Виставка під назвою «Ліричні горизонти» стала продовженням творчого ювілейного проєкту мисткині. Переважно це роботи пленерні. Пленери відбувалися на різних локаціях, а тому я би сказала, що кожна і картина має свою історію. Якщо згадувати, що, як відбувалося, це бувають дуже такі цікаві історії. Кожна робота має свою історію. Ну, до прикладу, багато локацій у моєму саду. Написано багато робіт у моєму саду. Також я дуже полюбляю малювати дворики мукачівські. Експозиція налічує майже 30 картин, які художниця створювала з 2019 року. Тут є і знакові для пані Тетяни роботи. Одна з робіт, яка представлена тут, це 2017 рік, це пленер на Рахівщині, в урочищі Чорна Тиса. Я дуже люблю цю роботу, тому що вона мені нагадує цей час, цей період, коли я знаходилася у найвищій точці, серед найвищих точок Карпат. Це Говерла, це Близниці, це Драгобрат. І там шалена просто енергетика, і я це дуже відчула, і зараз мрію просто побувати ще раз. У своїх роботах художниця майстерно поєднує традиційні мотиви з сучасними тенденціями, що робить її творчість унікальною та виразною. Взагалі мистецтво покликане, напевно, нас покликане, щоб створювати таку атмосферу, яка дає нам можливість пережити ці всі історичні події, які зараз відбуваються навколо нас. А тому я дуже ціную, що я дотична до мистецтва. Мукачівці відвідують виставку та діляться емоціями. Кажуть, найбільше їх приваблюють пейзажі. Я знаю її творчість, що вона також класний художник. Природні класні і такі у неї квіти, оці натюрморти мені подобаються, поєднання кольорів. У неї дуже така жіноча поєднання кольорів, ото цікаво. І природні пейзажі красиві дуже. Протягом тижня кожен бажаючий зможе відвідати цю експозицію і поринути у світ творчості Тетяни Рибар. Всі охочі можуть придбати картину, а відсоток від виручених коштів художниця передасть на потреби Збройних сил України.